Мене звати Катя, мені 11 років, я з міста Мелітополь. Воно зараз окуповано, і тому ми з нього поїхали. Ми питались проїхати до Запоріжжя, там було дуже складно проїхати, тому що там руські окупанти могли в полі тримати кілька днів. І прийшлось ночувати у розбомблених селах. Мене звати Кирило, мені 11 років, і я біжав сюди, у мене було дуже велике путешествие, як сюди я їхав. Спочатку ми спанікували, тому що почули 7 вибухів в Києві. Про свою втечу від війни ці діти говорять довго. У кожного непроста історія, яка може стати сюжетом для повнометражного кіно. Діти змогли виразити її у мультиплікації. Знадобилося немало часу, аби в сюжети їхніх мультфільмів повернувся мир та яскраві барви. Дома, коли все було спокійно, я любила гуляти з подружкою, тому зараз я малюю історію, як ми гуляємо. Зараз я малювала мультиплікацію, як я з другом готувала піцу. Мій персонаж – це стакан. І стакан сидить в телефоні на ліжку, а по підлозі біжить морська свинка, пробігає морська свинка. Оце про мене історія. Це дім мого персонажа. Є персь, він спокійно працював собі, згадав про щось, побіг до квітів, купив квіти та зробив свій дім набагато краще. Мандарин позвав персика додому і показав свою рибку. Мультиплікація для усіх – нове хобі. Впродовж місяця допомагав осягнути це мистецтво аніматор Тео Курков. Він родом з Англії, виріс у Києві, навчався в Будапешті. І я якраз почав працювати як мультиплікатор на студії, яка займається ляльковою анімацією, «Новатор фільм» називається. І якраз це 2 місяці до початку війни. Почав, ми не змогли закінчити проєкт. Опинившись в Ужгороді, взяв участь у кількох благодійних проєктах. Спочатку викладав дітям англійську мову, потім спробував навчити їх створювати мультфільми. Команда однодумців організувала безкоштовні курси для дітей з анімації та акторського мистецтва. У нас є ось спеціальна планшет, який ти включаєш, і вони світяться. Ти бачиш, що там намальовано анімація. Ти от є кружок, ти на ній намалював половину серця і другу половину. І коли ти її крутиш, вони типу як з'єднані. І це прикольно, мені дуже більше всього подобається. Мені ще також подобається мої друзі, які тут. Заняття проходять тричі на тиждень від початку травня. У групі 15 дітей від 8 до 14 років. Усі вимушено покинули свої домівки. Нині їм пропонують у чужому місті, але, на щастя, в рідній країні, висловити думки та почуття на тему «Що для мене дім?». Мій дім для мене – це де я народився та живу. Це там, де я народилася, і там, де мені дуже тепло. В моєму домі я можу бачити всіх, кого я знаю. Взагалі, мій дім – це там, де мої батьки. З друзями, з сім'єю, де мені весело і комфортно. Це мій дім. У проєкті діти не лише навчалися акторській майстерності та мультиплікації, а й взяли безпосередню участь у створенні сюжетного короткого метру. Кінцевий результат буде кіно, сюжетне кіно, разом з кіно таким більш документальним в форматі інтерв'ю з дітьми. І те зараз в процесі, і те, що зараз малюють діти, це буде частиною, скоріш, в кіно сюжетного. У нас є тема, і тема «Мій дім», «Що для мене дім», і якби ми малюємо на цю тему мультики, і плануємо це ставити в сюжетний фільм, який ми створимо. Прем'єра фільму відбудеться у червні. Чи буде продовження курсу, наразі вирішується. Тео Курков планує повертатися у столицю. Однак вірить, що започатковану ним справу в Ужгороді розвиватимуть та залучатимуть до занять і місцевих дітей. Ну, скоріше всього, буду продовжувати, і буде тема моїх мультиків про теж мій дім та як закінчиться війна.